Власники курортів на Міжгірщині переймаються через постійне перешкоджання їхній діяльності. Мова йде про зазіхання на землі, які вже давно закріплені за комплексами відпочинку. З метою захисту своїх територій підприємці створили громадську організацію. Саме головне питання – це те, що місцева влада і органи місцевого самоврядування на місцях не створюють певні позитивні моменти для розвитку туризму, а вставляють всілякими законними і незаконними способами, методами, щоб туристичний бізнес на Міжгірщині не розвивався. Нещодавно на одному з туристичних комплексів підняли питання про незаконну приватизацію земель невідомими людьми. Через це на невеликих територіях курорту, які виконують функцію берегоукріплень, розпочали вирубку дерев, кущів та інших насаджень. В центрі екокурорту, де ви бачили, були приватизовані ділянки, які ми власноручно створили. Тобто це шляхом берегоукріплення. Ми прокладали під цими ділянками наші комунікації, це і водопроводи, і електрика. Два дні після Великодня я був за кордоном на міжнародній виставці. Зателефонували наші працівники і повідомили, що приїхали 20 немаленьких хлопців з керівником на хамері. Сказали, що ми показали папери, ми будемо займатися розчисткою нашої території. Показали документ права власності на земельну ділянку. Їм сказали, зачекайте, нема господаря, зачекайте, будь ласка, так не можна. І почали зрубувати дерева та зачищати землю. Цю ситуацію нам прокоментувала речник прокуратури Закарпатської області. Прокуратурою Закарпатської області здійснюється досудове розслідування у двох кримінальних провадженнях щодо посадових осіб головного управління Держкомзему та посадовців сільської ради села Іски, які безпідставно, незаконно виділили земельну ділянку без зміни цільового призначення в селі Іски. В подальшому ці земельні ділянки були передані у приватну власність для ведення сільського господарства. Наразі в даних кримінальних провадженнях призначені експертизи, які ще наразі тривають. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за частинами 1 та 2 статті 364, це зловживання владою або службовим становищем. Ще один гірськолижний комплекс страждає від втручань у свою діяльність. Основою для Пилипецького комплексу є траси спуску. Проте і тут є проблема з так званим захопленням землі. Нам треба поставити снігові пушки, так як у нас зимою є проблема з снігом. Але для того, щоб побудувати снігові пушки, поставити їх, потрібно поставити трубопровод, зробити водозабір, невеличке озеро, наприклад. А також зараз ми почнемо траса спуска, поляна виката, супер, для лижників. Але на сьогоднішній день це вже приватизована земля, тільки ми тут починаємо щось копати, приходить хазяїн, що ви тут робите на моїй земельній ділянці. Ще один курорт Міжгірщини страждає від зазіхань на землю ще з 2006 року. Землі, де були колись траси спуску, віддають землі якимось підставним особам, просто бронюють землі або якісь будови, що немає можливості для викату туристам, тому що вони перешкоджають їм, травми люди отримують. Через такі втручання розвивати комплекси немає можливості, кажуть їхні власники. Інвестори бояться вкладати кошти у розбудову курорту, оскільки немає гарантії, що ці землі не приватизують невідомі. На всіх рівнях кажуть, давайте інвестори. Ми тут інвестори, вклали свої гроші, ми їх нікуди не повезли. Але ми би хотіли ці гроші вкладати спокійно і з вірою в тому, що це завтра на нас ніхто не наїде, не скажуть, що моя земля іде в друге місце, в третє. Так як у нас є інвестор-іноземець один на фірмі, він, дивлячись на цю ситуацію, не дуже має бажання вже вкладати кошти в цей бізнес. І таким самим медіями відштовхують інших інвесторів. Обурені власники кажуть, що незабаром такі зазіхання можуть розпочатися не лише на землі підприємців, а й звичайних людей. Це є суттєва проблема. Проблема, з якою ми однозначно будемо боротися, вплоть до того, що йдеться, що вони можуть потім в двір залізати до людей. Тож підприємці намагаються знайти компроміс із владою, щоб уберегти свої території від зазіхань. Адже це суттєво впливає на туристичний розвиток Міжгірщини, яка наразі вже навчилася заробляти у цій сфері.